Отже, ще одне питання. Хочу почути, як ви ставитеся до аборту. Або точніше, ваше роз'яснення цієї ненормальності. Запитав, відповів, можна йти далі. Як ви кажете, що це ненормальність, яке може бути моє ставлення до аборту? Я живий, якби зробили аборт, то мене б не було. Ну, що непонятно? Як я можу ставитися до аборту? Ніяк. Я живий.